міський голова міста Старокостянтинів Микола Мельничук. Дуже приємно. Добрий день. Добрий день. Дуже ну, приємно. Ми знаходимося Доброго на центральному дня. Стадіоні міста Старокостянтинів. Так. Зараз завершується покриття бігових доріжок. Легко... Можемо туди пройти? Да, можемо пройти. Давайте будь ласка. Будемо йти. Ви... Добре. От, вже три роки ми цим займаємося, безпосередньо чисто легкоатлетичним стадіоном. Всі види спорту, які входять в легку атлетику, тут всі будуть розташовані. Коли цей стадіон був побудований вперше? Оу, далеко. Після війни, за радянські часи. Ну він був тут взагалі такий, знаєте, сільський собі садів. Дерев'яні лавочки отакі. Ну, а це нове будівництво. Це, да, фактично нове будівництво. Оце ми добудували самі сидіння, легкоатлетичну залу там є всередині, ну, з накриттям на 3000 місць. От, це ми до чого будували? Побудували стадіон футбольний з системою поливу. Автоматичною. Супер. От. Ми зараз... які футбольні матчі ви? Ну, ми грали. Право проводити. Ми граємо на першій Хмельницькій області Вища ліга і грали на аматорів на кубок. А взагалі маєте можливість офіційні матчі якого рівня проводити? Любого маємо право проводити. Вищу лігу також? Маємо прийняти. В нас відповідає всім нормам, стандартам. Да. УЄФА. Ні, УЄФА, коли ми вже от ліцензуємося, зараз коли це завершимо. Ми проведемо ліцензування. Ну, з тієї сторони ми ще хочемо, вже проєктуємо великий спортивний комплекс з ігровими видами спорту і 25-метровий плавальний басейн. Тобто і дзеркальне відображення трибун для глядачів. Тобто, ага, там будуть ще трибуни, так? Да, з тієї сторони, і тому буде в цілому 6 тисяч місць. Це западне та восточне? Да, да, да. Да. Так що оце вже покриття є, осталось напилення 3 мм, розмітка полос, 9 бігових доріжок по колу, угу. По всьому. Такого стадіону в Україні немає. Що ми в цьому році хочемо зробити? Це вже в цьому році все завершиться. Будь ласка, можемо пройти? Можна. Да, звичайно. Можна спробувати, да. Що ви кажете, там хочете ще одну побудувати трибуну? А то, да, там буде великий спортивний комплекс ігрових видів спорту. Футзал, дві великих теніси, дві волейбольних, дві баскетбольних. Вони будуть, ну, перелаштовуватись просто. Це буде коли? І готель. От зараз завершуємо проєктні роботи і будемо планувати вже початок робіт в цьому році. А в цьому році що ми завершимо? В цьому році ми завершуємо це. Оце завершуємо і це буде... Це вже фактично завершений об'єкт. Ну, в цьому році ми ще, кажу відверто, будемо будувати дві площадки футзалу в школах. В першій школі і в другій школі. От, кошти передбачені, от, працюємо над цим питанням. Який статус його формальний, цього об'єкту? Він належить... Місту. Місту. Да, це ДАІ США. Комунальний заклад? ДАІ США, наш навчальний, який до освіти відноситься, ДАІ США. Угу. Як ви плануєте утримувати? Скільки буде коштувати утримання? Вся структура є, не міняється. Не міняється. Так. Добре, вже працює. От бачите, полив. От так воно красиво працює. Ви мені покажіть, будь ласка, що всередині, а потім будемо відбуватися з усіма гостями. Добре, добре. Як скажете. Наші всі виходці нашого міста видатні спортсмени, дуже великі, заслужені. Угу. Хто саме видатний? Анатолій Бондарчук. Це метатель молота, олімпійський чемпіон. Підготував також учасника Олімпіади Андрія Соколовського. Дві Олімпіади, п'яте місце в Афінах. І підготував члена збірної команди, як Черниш. Третій призер перших юнацьких олімпійських ігор в Сінгапурі. Ну і в легкої атлетики ми твердо тримаємо перше місце в області. Костяком збірної області являємося на всіх чемпіонатах України. Як плануєте назвати цей об'єкт? Стадіон центральний. Імені Анатолія Бондарчука. Ну, буде пропозиція. Анатолій, я теж хочу вас підтримати. Є така Прошу. Ідея. Так. Ми на відкриття його попробуємо запросити, можливо, він виявить бажання побувати тут. Тут є роздягальки, душові, ну, це санузли, все тут є з цієї сторони. Все тут є, все працює, все нормально. Ну, а це зараз обтягують для того, щоб робити напилення вже. Тобто приступаємо, буквально обтягуємо плівкою, щоб не запилювати огорожу, то приступаємо до напилення завершальної стадії.
Ну так, і оце звідси, і ще за огорожу цю 15 метрів, оце буде тут величезний спортивний комплекс із плавальним басейном, ігровими видами спорту і готельними номерами. Це ви фінансуєте за рахунок чого? Будемо працювати з Мінрегіоном і з вами, всіма. Це фінансувалося 3 роки за рахунок ДФРР, а в цьому році завершують за місцеві кошти. Ні, там було співфінансування, да, все було. Так, співфінансування завжди було. Ну, да, да, так, так, що, так що було те, і мені ну, приємно. То, що... Щось потрібно вам тут, якась допомога? Ну, коли проєктну кошторисну документацію виконаємо, будемо звертатися через обласну адміністрацію про передбачення асигнувань для початку будівництва. Я прошу вас думати також про завантаження цих об'єктів та скорочення витрат на утримання. Відповідально кажу. Ми ж все зробимо. Що потім? Його ж потрібно утримати. То... Місцевий бюджет самодостатній. З нас йде реверсне вилучення до державного бюджету. Тобто ми створили економіку самі. Є сьогодні побудований новий акумуляторний завод. Зараз будується самий потужний в Європі завод олійно-екстракційний. У нас розширюються Збройні сили. Ну, це не буду казати, бо є багато це. От, і таким чином у нас наповнення бюджету досить суттєве, що йде реверсне величина. Є можливість. Є можливість. Утримувати тут питань немає. Тільки в будівництві допомогти відповідно, відповідними фінансами. Ну, а ще є одне питання. Це в нас... Є очисні споруди, ми вже декілька років їх повністю реконструюємо. В зв'язку з тим, що ви знаєте, по законодавству ми повинні створити умови для інвесторів, не обтяжувати їх, і пайова участь відмінена. Тобто, а інфраструктуру ми повинні створити. То ми проводимо реконструкцію цього загальноміських очисних споруд на 12 тисяч метрів кубічних, в зв'язку з тим, що тільки один завод буде складати 2700 кубів на добу. Тобто, а лише маємо мати запас відповідно, ну, де щось вийшло з ладу чи ще. Тому я вже звертався і до Анатолійовича, і Сергія Петровича, і приїздили замовники, ті, що ми працюємо. Значить, при Верховній Раді України є будівельна компанія, от вони якраз займаються цим питанням. Оце я хотів би просити, щоб допомогти там з коштами, щоб його завершити до пуску заводу. Бо перша черга пуску заводу буде десь вересень-жовтень місяць цього року. Ну і там велика кількість працюючих, де, ну так проєктно 800 працюючих. Ну значно буде більше, тому що завод ще буде розширюватись, бо він вже на аукціонах у нас землю добрав. Для того, щоб потужності свої розширити, так як в нього є тут спроможності дійсно добре, працювати. Добре. Ви справжній голова, турбуєтесь про розвиток робочих місць та також про соціально-побутову складову людей, так, котрі будуть працювати. Так. Ну і крім того, в нас ще є проєкт. Ми працюємо з міжнародними інвесторами США, Канада, Південна Корея, Китай і Україна щодо будівництва заводу по переробці технічної коноплі. Земля вже в них є, все є, йде проєктування. То ми теж, це ще так, бо також буде один із заводів дуже потужних, де будуть цехи по розливу різних напоїв, випуск волокна і інших там видів продукції. Дуже дякую вам. Дякую.